Подрібнюють Кремль на тертушку. У Чернігові погасили нову марку «Укрпошти» – винищувачі зла, присвячену літакам-винищувачам F-16. Цю серію «Укрпошта» випустила до Дня повітряних сил ЗСУ, який цьогоріч припадає на 6 серпня, розповів Суспільному директор з розвитку мережі Чернігівського регіону «Укрпошти» Олександр Бородавко. F-16 вже в Україні. Правда, ще поки що на наших марках, але я думаю, що це передвісник гарних новин. Так само, як це було рік назад, коли був випуск першої марки «Руський воєнний корабель. Все». Набір складається з конверта першого дня, на якому зображене обличчя українського пілота-винищувача у шоломі у вигляді тризуба, немаркованого художнього конверта, листівки та блоку марок. Автор сюжету та зображень – художник Максим Пилипенко. Набір складається з блоку марок. На кожній з них це руки українського воїна, який дотла стирає головний символ імперії зла – московський Кремль. Хай так і буде. На такій символічній терці отвори, в якій зроблені якраз з літаків F-16. Загальний наклад – 600 тисяч примірників. За словами Олександра Бородавка, Чернігівщина отримала 8 тисяч примірників. Придбати набір погашений штемпелем можна було сьогодні протягом дня. З кожного придбаного блоку марок «Укрпошта» перераховуватиме 16 гривень на покупку дронів для підрозділів ЗСУ, сказав Бородавко.